питання. Це СТН про найважливіші події, якими живе столиця та Україна. Далі у випуску. Тепер офіційно визнано. Росія – держава-агресор, а непідконтрольні Україні райони Донецької та Луганської області і Крим є тимчасово окупованими територіями. Верховна Рада врешті ухвалила у другому читанні та в цілому законопроект про реінтеграцію Донбасу. За нього віддали свої голоси 280 народних депутатів. Як проходило голосування за довгоочікуваний закон і які головні його положення, розкаже Богдан Бур'яненко. Добрий день, Богдане. Депутати яких партій найактивніше голосували за законопроект про реінтеграцію і в чому полягає суть прийнятого документу? Вітаю, Сашо. Власне, депутати змогли консолідувати всі свої сили, аби прийняти довгоочікуваний закон про повернення Донбасу під юрисдикцію України. За документ проголосувало 280 депутатів. У повному складі, або майже у повному складі, проголосували депутати від Блоку Петра Порошенко, Самопомочі, Батьківщини, Радикальної партії, а також Народного фронту. Єдина фракція, яка у повному складі не голосувала за цей законопроект, це опозиційний блок. Коли, власне, народні обранці від цієї фракції почали виступати на непідтримку цього законопроекту, деякі парламентарі надзвичайно емоційно відреагували. Прошу пряму мову. Я хочу звернутися до наших військових, дорогі мої. Давайте оголосимо для деяких тут флешмоб, щоб не принижували нашу армію, бо наша армія, вона воює, а не торгує. Надішліть ось цим, будь ласка, сюди товаришам фото з окопів, фото з бліндажів, фото на кордоні, щоб вони бачили, що це ви воюєте, а не торгуєте. Шановний пане Юрій, я не бачу вас. Сам документ отримав дві скрочених назви: закон про реінтеграцію і деокупацію. Обидві вони вірні, адже в цьому контексті означають повернення під юрисдикцію України окупованих територій на Донбасі, а також Криму. Згідно з документом, відповідальність за моральну і матеріальну шкоду, завдану Україні, покладається повністю на Російську Федерацію. Крім цього, депутати переконані, що цей закон зможе розпочати України судову справу проти країни-агресора Російської Федерації. Прошу пряму мову. Цей закон дає, або точніше озброює наших юристів в міжнародних судах для притягнення країни-агресора до відповідальності. І це сама основна філософія цього закону. Закон відкриває пряму дорогу для Росії до Гааги. І їх посіпак, які зараз знущаються над українським народом на території Донецька, Луганська і в тому числі і Криму. Я кажу, що цей закон, він якраз і забезпечить, і історія, і в подальшому життя покаже якраз, і наскільки цей закон важливий для нашої держави. Нині у парламенті розглядають закон про приватизацію державного майна. Його розглядають у другому читанні. Після цього парламентарі голосуватимуть за внесення в порядок денний закону про створення антикорупційного суду. Наразі це вся інформація з парламенту. Студія. Дякую, Богдане. І з нами на прямому зв'язку з парламенту був мій колега Богдан Бур'яненко. За минулу добу в зоні проведення АТО загинули троє українських військових, ще п'ятеро бійців травмовані. Загалом учора окупанти 7 разів обстрілювали наші позиції на Луганському напрямку. Бойовики активізувалися в районі Світлодарської дуги. Ворог вів вогонь із гранатометів різних видів та 120-мм мінометів довкола Луганського. На Донецькому напрямку російсько-терористичні банди обстрілювали українські позиції з мінометів 82-го калібру, великокаліберних кулеметів, гранатометів та стрілецької зброї біля Пісків, Верхньоторецького та Новотроїцького. Особливу вогневу активність противник також виявляв у передмісті Авдіївки. Зокрема, на підступах до цього прифронтового міста агресор понад годину вів вогонь зі 120-мм мінометів, гранатометів та великокаліберних кулеметів. Поблизу Гранітного незаконні збройні формування порушували перемир'я зі стрілецької зброї.
І як стало відомо розвідці штабу АТО, російські окупанти на Донбасі планують здійснити обстріли власних позицій та житлових кварталів населених пунктів як на контрольованій, так і на непідконтрольній Україні території. У штабі АТО наголошують, що такі плани терористів спрямовані на дискредитацію України та її збройних сил не лише в очах світової спільноти, а й на збурення ненависті з боку цивільного населення тимчасово окупованих територій. Крім того, це засвідчує зацікавленість ворога у подальшому загостренні конфлікту. Більше як півсотні військових частин Збройних сил України харчуватимуться по-новому. Міноборони цього року планує перевести на нову систему харчування за каталогом ще 51 військову частину. Про це повідомив заступник міністра оборони Анатолій Петренко. Торік на нову систему продзабезпечення із застосуванням каталогу продуктів харчування перейшли 23 військові частини та установи. Новітні добові польові набори продуктів в асортименті на 5 тисяч калорій запровадили у зручному пакуванні та із розігрівачем. Їх, на відміну від сухих пайків, вистачає більш ніж на 3 доби. СБУ викрила на хабарі столичного поліцейського. Інспектор одного з районних підрозділів поліції вимагав від містянина 1100 доларів за сприяння у перекваліфікації кримінального правопорушення на менш тяжке, що передбачає штраф замість взяття під варту. Оперативники задокументували отримання першої частини хабара, а затримали поліцейського під час передачі йому другої частини у розмірі 500 доларів. Відкрито кримінальне провадження, хабарнику за загрожує від 8 до 12 років за ґратами і з конфіскацією майна. Синоптики прогнозують найближчим часом у Києві безперервний 12-годинний снігопад, аби запобігти величезним заторам та аварійним ситуаціям в столиці. Міська влада вирішила обмежити в'їзд до Києва великогабаритного і великовагового транспорту, а для водіїв у таких випадках облаштували мобільні пункти обігріву на під'їздах до столиці. Один із таких відкрили й сьогодні. Скільки загалом пунктів обігріву наразі є в Києві та як вони працюватимуть, знають наші журналісти. Зігрітися, випити чаю чи кави та отримати за потреби першу медичну допомогу зможуть водії великогабаритного транспорту ось в цьому пункті обігріву на одному з в'їздів до столиці. Його облаштували за 15 кілометрів від Києва по Житомирському шосе. На всіх трасах стоять такі палатки для обігріву. В кожній з цих палатків чергує по два рятувальники. Розроблені графіки, по 12 годин заступають по два рятувальника для того, щоб забезпечувати життєдіяльність пункту. Місто разом з рятувальниками організувало 7 пунктів обігріву на основних в'їздах в місто для того, щоб в разі снігопаду при перекритті руху для вантажних автомобілів у водіїв була можливість погрітися. Очікуємо снігопад тривалістю 12 годин, то такі пункти обігріву, на наш погляд, обов'язково повинні бути. В'їзд до столиці великогабаритного транспорту обіцяють обмежувати лише у випадку сильних снігопадів. В залежності від зміни ситуації прийматимуть окреме рішення. Пункти обігріву готові прихистити водіїв і на тривалий час, і навіть у сильні морози. Тут є і буржуйка у разі необхідності, є додаткове встановлення якихось обігрівальних приладів. Тут є можливість підключення до електромережі. Ну, а крім того, також є ковдри для того, щоб ще знадобитися, щоб людина могла зігрітися. Столичні рятувальники готові допомогти водіям і у разі надзвичайних ситуацій, які можуть виникнути у місті під час снігопаду. У нас приготовлені тягачі для того, для роботи на спусках, підйомах, тому ми готові до таким ситуаціям. Зі вчорашнього дня лише дві у нас вантажних автомобілі потребували допомогу у столиці на спусках та підйомах у столиці через сніг, через те, що слизько. Нам довелося, будемо так, зрушувати з місця, щоб вони могли рухатися далі. Аби робота снігоприбиральної техніки була ефективною, міська влада закликає водіїв не паркувати автомобілі на узбіччях доріг і в заборонених для цього місцях. А при посиленні снігопадів взагалі відмовитися від користування власними авто і пересісти на громадський транспорт. Катерина Бенько, Андрій Вусатий, телеканал Київ. Їздити в комунальному громадському транспорті стане тепліше та комфортніше. У «Київпастрансі» заявили, що в рухомому складі працівники підприємства відремонтували та встановили майже 1300 опалювальних приладів. А в разі виникнення нештатних ситуацій у комунальному підприємстві підготували резерв автобусів.
У столиці підготували локації для безпечного святкування водохреща. Комунальне підприємство «Плесо» облаштувало в межах Києва 10 таких зон у Дніпровському, Оболонському та Деснянському районах. Їх детальний перелік можна знайти на сайті КМДА. На кожній із цих локацій з 7 до 21 години чергуватимуть рятувальники та працюватимуть медпункти. Поки що це все з новин. Більше інформації вже в наступному випуску о 15:00. Не пропустіть.